маємо на скайп зв'язку Софію Федину, народну депутатку України від Європейської солідарності. Пані Софія, доброго вечора вам. Доброго вечора. Впевнена, що ви знайомі так із тими доказами, які МВС минулого тижня опублікувало. Ви бачили, мабуть, всі ці телефонні розмови. Скажіть, яке у вас від них враження? Чи маєте сумніви щодо них? І як взагалі ставитися до тих звинувачень, які ми всі чуємо? Ну, перш за все, те, що ми мусимо сказати, що ми спостерігаємо тотальний правовий нігілізм чи тотальну правову зневагу до всіх процесів, які мають відбуватися в державі. Це почалося з перших днів роботи Верховної Ради, коли ставилися під питання і намагалися демонтовуватися основні стовпи української державності. Сьогодні демонтовуються правові стовпи української державності. Тому що оголошувати людей винними без суду і без слідства – просто так, бо комусь захотілося, призначати винних без належної доказової бази і без належних висновків, то це просто гидко. І пані це Софія, не але, на руку ані представникам там влади, ані, ані державі як доказів. Такі. Пані Софія, там фігурує прізвище, власне, Марусі Звіробій. Ви з нею знайомі, так? Я не знаю, чи можна назвати її вашою подругою, так? Однак ви з нею близько знайомі. Коли ви почули ось ці записи, де обговорюють ці люди, імовірно обговорюють, так? Якісь речі пов'язані з дітьми Марусі Звіробій. Як ви до цього поставили, чи повірили ви в це? Я не вірю в жодне слово, яке було сказано на цій прес-конференції. Скажу так, я виступаю за чесний суд, за неупереджене слідство і за чесний розгляд усіх доказів, які є. Призначення винних, робота своїх на 100% прокурорів, безпосередня присутність президента, яка означає прямий тиск на владу, на слідство і на весь цей процес, це не те, що характеризує правову державу. Я особисто вбачаю тут ще один важливий момент. Як хтось казав на початку передачі, що сьогодні волонтери, бійці, ветерани – це є середовище, яке тримається купи, яке є сильне і яке однозначно не буде поступатися українськими інтересами. Сьогодні це єдині люди, які разом всі виходять на акції протесту, вимагаючи нормального і адекватного ставлення у розбудові держави і у виконанні певних тих чи інших заходів. Якщо це середовище роз'єднати, тоді ворогу буде легше знищити українську державу. А така, і намагаються зараз така це поляризація суспільства між добровольцями, між представниками власне влади і правоохоронних органів. Кому в першу чергу вона винна? Для чого робити таких два табори? Я думаю, що передусім це вигідно Путіну і Московській Федерації, яка вже давно шукає ходи, як знищити Україну. Це є той сценарій, який я називаю сценарій «Це гібридної війни». Як знищити Україну руками українців, щоб українці були щасливі, що вони оце зробили. Сьогодні нам намагаються представити, що от ми тут шукаємо винних в таких гучних вбивствах і так далі, і так далі. Але насправді тут пробують призначити винних. І призначити винних якраз цього середовища волонтерів, ветеранів і бійців.